Вітаю вас. В ефірі програма «Топтема» та я її ведучий сьогодні політолог Сергій Глєбов. Сьогодні в «Топтемі» тема Польщі. Польща на сучасному етапі в умовах сучасного політичного та не тільки кризового стану. Мій співрозмовник Олександр Шевченко, магістрант Варшавського університету. Скайпом з Польщі, з Варшави. Олександр, доброго дня, вітаю вас. Доброго дня, вітаю. Ви вже досить довго знаходитеся в Польщі, та це вже не перше включення з Польщі, саме в рамках програми «Топтема». Ну, так, Польща сьогодні також на перших шпальтах, принаймні, європейських газет, журналів. І це все так притягує уваги до польської тематики і в Одесі, в Україні. А взагалі, перш ніж ми перейдемо до сучасного стану, сучасної кризи, яка була викликана суддівською реформою, хотілося б дізнатися, насправді, в яких політичних умовах Польща розвивалася останні півроки з нашого останнього з вами включення. Так, питання доволі широке і комплексне, і взагалі, щоб зрозуміти те, що відбувається зараз в Польщі, треба розуміти тенденцію того, що відбувається протягом останніх навіть не півроку, а 2 років з часу приходу до влади партії «Право та справедливість». Отож, 2 роки тому, у 2015 році, у Польщі відбулися чергові спочатку президентські, а потім парламентські вибори. На президентських виборах перемогу доволі неочікувано отримав опозиційний кандидат від партії «Право та справедливість» Анджей Дуда, а потім осінь 2015 року дуже впевнену перемогу з відривом більше ніж на 10% отримала його партія «Право та справедливість». Таким чином, «Право та справедливість» вперше за 8 років прийшла до влади, і вперше в історії Польщі склалася така ситуація, коли уся повнота влади опинилася в руках однієї правлячої сили, тому що раніше було так, що чи президент представляє одну силу, а парламент, відповідно, уряд іншу, або ж уряд, що формує коаліцію, та чиїм представником був президент, він, власне, мав формувати коаліцію, мав з кимось об'єднуватися для того, щоб сформувати уряд. Зараз цілком вся повнота влади опинилася в руках «Права та справедливості», і також треба розуміти, який стиль управління вони запропонували Польщі і поведінку опозиції при цьому. «Право та справедливість» послідовно критикували попередню владу, яку представляла громадянська платформа, і вони вважали, що країна потребує реформування у різноманітних сферах життя, і вони одразу сказали, що їх стиль управління – це буде доволі безальтернативне реформування багатьох сфер життя Польщі. Громадянська платформа у відповідь на це заявила, що вона буде тотальною опозицією до «Права та справедливості», тобто вони будуть блокувати в міру своїх можливостей усі ідеї, усі ініціативи «Права та справедливості» і не будуть йти на жодні поступки. Вони тоді сказали, що для тотальної влади буде тотальна опозиція. Mm-hmm. Тобто діалог між владою і опозицією з самого початку він не склався, і те, що зараз відбувається, це якби результат такої постановки питання з самого початку. Ну і одразу, буквально через місяць після приходу до влади «Права та справедливості», відбувся скандал щодо Конституційного суду. Суть того скандалу полягала в тому, що попередній парламент Сейм 7-го скликання з більшістю ще громадянської платформи, він вибрав 5 нових суддів Конституційного суду на заміну тим суддям, чий термін вже спливав. І коли відбулися парламентські вибори, до влади прийшла в парламенті «Право та справедливість», вони на першому ж засіданні Сейму вже нового 8-го скликання, вони вирішили, прийняли закон про те, що те рішення, воно втрачає свою чинність, і назначили своїх 5 суддів замість тих, що були обрані попереднім, під час попередньої сесії Сейму.
І крім того, тоді вони запропонували реформу Конституційного суду, де склад Конституційного суду розширявся з 5 до 13 суддів, і рішенням тепер має бути прийняти двома третинами складу Конституційного суду. Опозиція і доволі велика частина суспільства вже тоді сказали, що це є тиск на судову гілку влади і що Право та справедливість намагаються упорядкувати під себе судову владу, щоб потім використовувати її в певних політичних цілях. Тоді ж був створений так званий комітет оборони демократії. Ось саме так, Олександр, дуже дякую за такий досить детальний формат всього того, що відбувається зараз в Польщі, така собі передісторія, так того, що зараз відбувається протистояння саме навколо суддівської реформи. Тобто ми так розуміємо, що ця тема суддівської реформи є елементом політичної боротьби, як з одного, так і з іншого боку. Ну, це природня тема і для України, коли опозиція заявляє, що не буде підтримувати жодної законопроекту чи жодної політичної, там би мовити, політичного рішення, яка виходить з лав провласної коаліції чи влади взагалі. Ну, тобто є розуміння того, що правда, істина десь посередині. І саме з цього приводу я хотів би так вже дізнатися більш детально про суть протистояння. Тобто правляча політична сила «Право та справедливість» використовує право та правовий шлях. Але тут постає питання, чи заради справедливості, чи саме для, ну, як говорить зараз опозиція, узурпації цієї самої влади та встановлення автократичного політичного режиму в досить молодому польському демократичному суспільстві. А чи не треба зараз поміняти, розмішати фарби звинувачень з обох сторін, тому що насправді польські вулиці і вулиці столиці, вони вже приймають досить чисельні протестні настрої. І як ми розуміємо, якщо проблему не владнати дуже швидко, то ці протестні, поки що мирні рухи, настрої на вулицях можуть призвести до досить тяжких наслідків як для Польщі, так і взагалі для Європейського Союзу. Питання в тому, що це є, чи це є намагання підпорядкувати під свою владу судову гілку влади, чи це є нормальна європейська реформа судової влади, власне, навколо цього питання і відбувається зараз політична дискусія в польському суспільстві, і не тільки дискусія, і, власне, протести також навколо, власне, цього питання і розуміння кожної зі сторін запропонованої реформи. Отож, я вже сказав про те, що питання судової гілки влади і їх повноважень, воно не нове, ще 2 роки тому був скандал навколо цієї теми, але варто сказати, що реформа судової гілки влади, вона була в програмі президента Анджея Дуди, про що він заявив вчора під час звернення до народу. І цією ініціативою він та його політичні сили, вони виконують свої обіцянки. Варто сказати, що близько 70% поляків вони не задоволені нинішнім станом судової влади, що вони бачать судовій владі заангажованість, корупцію і недієздатність. Але чи підходить польському суспільству власне такий варіант реформи, як пропонує право та справедливість, в цьому ключове питання. Отож, це право та справедливість пропонує пакет реформаторських законів, а саме 3 закони. Перший, один з законів
про Верховний суд Польщі, згідно з яким Верховний суд підпорядковується під управління Міністерства юстиції та Генеральний прокурор. Ці дві інстанції отримують доволі широкі повноваження по відношенню до Верховного суду. Крім того, Міністерство юстиції згідно одного з законів може назначати голів, безпосередньо назначати голів окружних та апеляційних судів. І ще один закон, який реформує так звану Державну раду судочинства, контролюючий орган, контролюючий судову гілку влади. І якщо раніше членів цієї державної влади судочинства обрало суддівське самоврядування, то зараз згідно цього закону, якщо його все ж таки в якійсь формі приймуть, то членів цієї Державної ради судочинства буде обрати парламент. Таким чином ми бачимо, що одразу кілька доволі потужних органів судової влади, вони підпорядковуються так чи інакше під владу політичну. Міністерство юстиції, міністра назначає уряд, парламент, який назначає членів ради судочинства і так далі. Таким чином, власне, польське суспільство остерігається того, що це все буде використовуватися для контролю, просто політичного контролю над судовою гілкою влади. Також доволі жорстка критика щодо цих законопроєктів пролунала від європейських партнерів Польщі, зокрема, Єврокомісія в своїй заяві зазначила, що ця реформа знищує незалежність судів, а Міністерство юстиції Німеччини сказало, що якщо така судова реформа в такому вигляді буде прийнята, то це спровадує політичну ізоляцію Польщі. Тому реакція доволі жорстка, і, власне, мова йде про те, що за допомогою цієї реформи судова влада може підпорядкуватися владі політичній. Олександр, а ось саме з цього приводу, чи як там буде далі, ваше суб'єктивне експертне відчуття від того, що сьогодні точиться навколо цієї суддівської реформи, що це насправді? Це намагання влади зробити владу ще міцніше, тримаючи в руках контроль над суддівським корпусом? Чи насправді це намагання здійснити ту саму судову реформу, яка була більш потрібна сучасному польському суспільству? Це намагання таки виконати передвиборчі обіцянки з боку правлячої сили, і в цьому також є певний сенс. Ну, на це питання потрібно дивитися комплексно і зважаючи позиції обох сторін. І якщо з однієї сторони частина суспільства і опозиційні політики говорять про те, що це намагання встановити авторитаризм в Польщі, то позиція влади, що це доволі європейська реформа судової влади, власне, за європейським прикладом. А ось, до речі, Олександр, до речі, ви також так згадали про те, що саме біля 70% поляків незадоволені суддівською системою в принципі. Тобто є намагання підпорядкувати суспільні настрої під політичну мотивацію та політичну зацікавленість правлячої сили, використовувати цю ситуацію не задоволення суддівським корпусом з боку суспільства. Тобто кожен зараз вирішує свої інтереси та проблеми суспільства, свої проблеми, так, візові суддівства, а політична сила правляча свої політичні зацікавленості. Ну, тобто тут так дійсно треба розбиратися, і саме ось ми сьогодні з вами. А ви з нами? Ну, безумовно. Тобто те, що суддівська влада в Польщі має бути реформована, що щодо цього суперечок немає. Суперечки є щодо того, яким чином вона має бути реформована. І позиція влади щодо цього питання, вона така, що за багато років сформувалася певна суддівська мафія, скажімо. Тобто
коло слівське коло, яке ніким не контролюється, яке вариться в своєму соці, і в принципі може робити все, що їм заманеться. Про це вчора говорив президент Анджей Дуда у своїй промові до поляків. Він сказав, що дуже недобре, коли представники суддівської влади говорять, що судді – це найважливіша каста. І що це найважливіші люди країни. І дуже недобре, що судді говорять, наприклад, що для них 10 тисяч злотих – це приблизно 2,5 тисячі доларів в місяць, що це гроші, на які важко жити в той час, коли звичайні поляки отримують значно менше. Тобто ціль влади, як вона це декларує, це щоб суддівська влада, як і інші три гілки влади, щоб вона була під контролем інших гілок влади. Тому що демократія – це не лише існування трьох гілок влади, а це її взаємний контроль. Так. Олександр, так, це зрозуміло. А ось, до речі, ви пригадали про рівень заробітної плати, так, в Польщі стосовно суддів. А чи взагалі є проблема корумпованості суддів, суддівської системи, а чи насправді, ну так, це там 2,5 тисячі доларів, але при цьому не є очевидним той факт, що там в десь суддівських коридорах панує саме корупція. Тобто тут також для нашої з вами країни треба розрізняти рівень незадоволеності та рівень проблем. А так, польського суспільства рівень проблем суддівської теми саме в Польщі, тому що для нас, українців, ну перш за все, суддівське свавілля – це корумпованість суддів. Ну, безумовно, з точки зору влади це є однією з проблем, те, що неконтрольованість суддівської гілки влади, вона природньо, вона призводить до корупції суддівської гілки влади. І тому що якщо певна система вариться в своєму соку і ніхто не може її контролювати, то це, власне, призводить до певного свавілля. І також влада і прихильники цієї реформи, вони кажуть про приклади західноєвропейських країн, таких як Німеччина, Австрія, де президент та уряд, вони мають вплив на призначення певної категорії суддів. Також в Данії, в Нідерландах, там монарх з подачі Міністерства юстиції, ну і інші приклади, де в принципі суддівська гілка влади також контролюється іншими гілками влади. Інша справа, що з точки зору багатьох аналітиків та юристів, така саме реформа, як пропонує право та справедливість, вона значно ширше дає повноваження політичній владі над контролем над суддівською гілкою влади. І тому, чи дійсно ці порівняння з досвідом Німеччини, Данії та інших західноєвропейських країн, чи воно актуальне, це власне питання. І це питання до юристів, до аналітиків. І в принципі в Польщі думки розділені щодо цього питання. Добре, так, зрозуміло. Ось саме з точки зору політичного протистояння. Ми вже відзначили з вами різні політичні та правові підходи опозиції та чинної влади, але саме в контексті влади є також цікава деталь. Ну, тобто ми розуміємо, що парламент польський, він прийняв цей скандальний законопроект про судоустрій, про судову реформу. В той же самий час так президент Дуда наклав вето на це рішення польського сенату. А що це? Це так така дуже повільна настороженість отримання запиту від суспільства з боку президента, гальмування процесу невдоволення, випуск пару. Чи це дія, яка потребує подальшого обговорення всередині влади, гальмування процесу? Що насправді це? Чи це тільки відтермінування
повноцінно вводу в дію закону, який був прийнятий, потім він буде прийнятий другого разу, так, до речі, вето президента може бути також подолано. Що зараз так відбувається всередині влади і провласної коаліції президента саме у парламенті польському? Ну, власне, що означає вчорашнє вето президента Дути? Це питання, про яке зараз думає ціла Польща, і що буде далі з цими скандальними законопроектами. Ну, по-перше, треба відзначити, що президент Дуда заветував лише два з трьох законопроєктів. Це закон про Верховний суд та закон про Державну раду судочинства. Разом з тим він не заветував, і очевидно, що підписав чи ще підпише закон про суди загальної юрисдикції, які дають набагато більше можливостей для Мін'юста у співпраці з судами загальної юрисдикції. Навіщо це було зроблено Анджеєм Дудою? Навіщо два закони були заветовані? Сам Анджей Дуда сказав про те, що дуже великий вплив на його рішення оказала Зофія Ромашевська. Це доволі легендарна особистість, це колишній працівник Комітету оборони роботників ще в 70-ті роки, а далі ділач Солідарності польської. І таким чином Анджей Дуда показує, що є діалог з демократичною опозицією, тому що, як він сказав, що це був результат розмови з людиною, яка була діячкою Комітету оборони робочих в 70-ті роки, а зараз Комітет оборони демократії, який активно виступає проти президента Дуди, очолює колишній якраз очільник цього самого Комітету оборони робочих. Таким чином, якби Дуда поєднує свою позицію з позицією протестуючих. Він цим показує, що він чує і що він розуміє протестуючих. І отож Дуда сказав, що ця людина Зофія Ромашевська йому сказала, що вона жила колись в країні, де у генерального прокурора були дуже широкі повноваження в рамках судової гілки влади, і що вона не хоче повертатися до цієї країни. І Андрій Дуда доволі жорстко з цього приводу сказав, що так, була обіцянка реформи, але реформа в такому вигляді і реформа, яка надає стільки повноважень генеральному прокурору країни, вона не об'єднує, а роз'єднує країну. І він, як президент, не може на це піти. Які можуть бути вигоди для президента Дуди з цього рішення? По-перше, це дуже гарний такий вплив на імідж Анджея Дуди, тому що багато було закидів Дуді, що він не самостійний політик, що він знаходиться під впливом Ярослава Качинського, який є головою партії «Право та справедливість», але цим вчинком, цим вето Дуда якби йде проти права та справедливості і показує не тільки свою незалежність, але і показує те, що він є державним мужем, який стоїть понад політикою і враховує думки усіх гілок влади. З іншої сторони, Анджей Дуда сказав, що в будь-якому випадку ця реформа потрібна і що він скористається своїм правом законотворчості та на протязі 2 місяців внесе переписаний, заново написані проекти цих законів. Чи будуть ці нові закони значно відрізнятися від тих, що обговорювалися протягом останніх тижнів, це, власне, велике питання. Але за 2 місяці можна просто збити хвилю протестів. І за 2 місяці в доволі спокійній ситуації прийняти ці нові закони. Але чи будуть вони дійсно відрізнятися, ну, це, власне, питання. І побачимо.
Так, а ось саме яка підтримка правлячої парламентської коаліції та взагалі президента Дуди зараз в Польщі? А до чого це питання? Чи може ось ця криза навколо суддівських законопроєктів спровокувати більш потужний протестний рух вже проти не тільки відношення влади до суддівської проблематики, а взагалі це може викликати і більш радикальну реакцію суспільства щодо влади в більш широкому контексті, політичному, невдоволення, соціально-економічною ситуацією також, процесами всередині Європейського Союзу, на хвилі ось цього євроскептицизму в інших країнах Європи, які можуть бути негативні наслідки того, що саме президент Дуда та політична сила, яка йому належить саме в парламенті, не вирішать ось ці проблеми. І ось ви сказали, що там на 2 місяці витерміновуються, так, остаточне рішення, так, всі заспокоюються, але можуть не заспокоїтися і надалі. Ну, безумовно, і тут якраз все буде залежати від того, наскільки влада буде готова чи йти на компроміси, чи навпаки йти на якісь певні радикальні кроки, тому що польське суспільство, воно справді розколоте щодо цього питання. І цей розкол, він доволі глибокий і доволі давній, він ще йде з такого розколу, про який ми говорили ще 2 роки тому, розколу польського суспільства на консервативно налаштованих людей та ліберально налаштованих людей, на євроскептиків та єврооптимістів, скажімо так, хоча це український парламентський термін. І, власне, все буде залежати від влади і як влада буде діяти. Наприклад, ви згадали про те, що чи можливе подолання вето, що в попередньому питанні. Щоб подолати вето парламенту, потрібно 276 голосів або 3/5 від усього складу парламенту. Але право та справедливість для того, щоб набрати цю кількість, воно має об'єднуватися з усіма невеликими маленькими політичними силами, які є в парламенті. Це фактично нереально, тому що більшість з них доволі жорсткі є також опозиції до права та справедливості. Тому це нереально. Ще є такий сценарій, який власне радикальний, який власне міг би спровокувати певне протистояння в польському суспільстві, яке могло б дійти до доволі високої точки кипіння. Це голосування неповним складом Сейму, тому що для того, щоб засідання Сейму вважалося чинним, вистачить, щоб зареєструвалося лише 226 депутатів Сейму. І тоді 3/5 це буде лише 142. І майже вся ця кількість 236, а це власне депутати права та справедливості, які там мають не 2 депутати менше. Тобто це може бути, і це вже було, коли право та справедливість приймали бюджет перед Новим роком, бюджет на 17-й рік. Власне, так це було, Сейм був заблокований, а просто депутати права та справедливості і ще 2 депутати з партії Павла Кукіса, вони зібралися просто в іншому приміщення, зареєструвалися. З точки зору закону це було легально. 236 депутатів прийняли закон. І навіть не в будівлі Сейму. І це, в принципі, було законно з формальної точки зору. Але якщо це пройшло з законом про бюджет і не спровокувало якісь певні великі протести, то питання про суддівську реформу, воно дуже гостре, дуже болюче, і тут більший розкол польського суспільства. І якраз, власне, такий радикальний крок, він міг би спровокувати ще більш глибоке протистояння з польського суспільства. Ну, або третій варіант, дійсно, прийняття президентського закону через два місяці, і там вже буде залежати від якості цих президентських законів, від того, наскільки вони будуть розроблятися публічно, та наскільки будуть враховуватися думки опозиції та інших сил щодо цього питання. І, власне, тут все буде залежати від влади, чи зможе вона знов таки збити цю протестну хвилю, чи не буде знову розколу та провокації
протестів. Це все буде залежати власне від цього процесу прийняття і написання цих нових законів. Олександре, ну що ж, дуже дякую за те, що ви знайшли час та прийняли участь в нашій програмі. Дуже цікава розмова. Так, продовжуємо відстежувати події саме в Польщі з приводу даної кризи. Будемо сподіватися, що польська демократія вистає, так, захистить інтереси суспільства. Та, як і в Польщі, також в Україні все буде добре. До побачення. Дуже дякую. До побачення. Все найкраще. А я нагадую, гостем програми «Топ-тема» був Олександр Шевченко, магістрант Варшавського університету. Ми обговорювали тему сучасної польської кризи навколо суддівської реформи. Програму для вас провів Сергій Глєбов. До нових «Топ-тем». Хай щастить!